Такою Івету назавжди запам'ятають рідні та друзі. Відкритою, щирою та усміхненою. 19-річна дівчина загинула у серпні 2016-го під колесами авто разом зі своїм другом. Вони поверталися зі святкування Дня села, коли їх збив автомобіль. Вже рік тривають судові засідання, а винуватець ДТП досі не покараний. Рідні кажуть, справу навмисно затягують. Дотягнуть спеціально. Це така легка би була їм судом, аби вже рішили, аби не тягли нас. Бо батьки і так страдають. Кожен день страдають, коли стануть. Бо їм вже не добре. Вони вже не ціль, не смисл жити. Більше десятка судових засідань, а вироку досі нема. Єдине, чого хочуть рідні, аби винний отримав справедливе покарання за вчинення. Кожного день ходять на кладбище, ніч вже їм не осталося, лиш туди ходити. Люди переживають, як мама переживає, кожен день стає, дитина не є. Одна з причин, чому засідання знову перенесли – відсутність перекладача для обвинувачуваного. Хоч як можна було переконатись на суді, розмовляє українською, він дуже добре. Українську мову не вчив, то там навчили, а там не так. Суддя не вправі проводити розгляд без перекладача, тому що то буде порушення права на захист даного обвинувачення. Він говорить нормально, він закінчив Виноградівський коледж, захищав диплом, так що має базову вищу освіту, отримував посвідчення водія, здавав екзамен. Це просто йде маніпуляція тим, що він є етнічний угорець, цим користується сторона захисту, затягуючи процес. Суд продовжив термін тримання горе-водія під вартою ще на 50 днів, тож рідні сподіваються, вже через 2 місяці нарешті почують обвинувальний вирок.